Позу. Гарно довіз нас, Лоренце. За сервіс 5 зірок. Чую, говорить сама принцеса Еліан. А вже ж! Ви пишете, у вас проблема з батьками. Так, вони пішли до темного лісу і повернулися звідти чудовиськами. Що за жарти? Власне... О, жах, усе правда! Батьки, у неї монстри. Вау! Я думав, ви просто згущуєте фарби. Нащо мені це? Бо у вас вік перехідний. Мамо! Монстри? Зібрати батальйон! Стійте! Це ваші король та королева! Невже таки вони? Ми відійшлимо монстрів у найвіддаленіший куток Ламбрії. Якщо їх не розчаклувати якнайшвидше, вони монстрами залишаться. Потрібно щось робити. Мамо, тату, ми знімемо закляття. За мною, ходімо. Подолаємо цей шлях разом. Опустіть зброю! Принцесо? Я сказала, опускаємо! Я ще не зовсім опанувала процес. Мамо, батько! Жуйте на здоров'я, сім! Тату! Виплюнь каку!